Вітаю, шановні! Вітаю! Раді вас бачити. І сьогодні буде майстер-клас «Відкрий терапевтичну силу акварелі». І ми будемо малювати сьогодні з художницею-акварелісткою Ніною Морозовою. І наразі я чекаю її приєднання. І поки ми чекаємо на приєднання пані Ніни, я хочу вам оголосити, що закінчився марафон, який ми проводили безкоштовно, який називався «Аква Осінь». Це був акварельний марафон. Так, зараз, хвилинку. Ось пані Ніна. Переможців. Завтра такий цікавий день. Чому я почала говорити про цей марафон? Тому що чудово чути, видно. Добрий вечір. Добрий вечір. Поки ми приєднувалися, я якраз розповідала про марафон «Аква Осінь», який ось завершився, і завтра, до речі, буде анонсування переможців. І чому я почала вам розповідати про цей марафон? Тому що пані Ніна також надала цікавий майстер-клас, експресивні гарбузики там, так? Так називався? І неймовірні роботи були. З марафону ми пишалися, спостерігали і пишалися. І завтра вже стартує саме інтенсивний марафон, якого є автор пані Ніна Морозова, художниця і акварелістка, який називається «Експресивні квіти. Відкрий терапевтичну силу акварелі». Дякую, пані Ніна. Ви, до речі, пані Ніна якраз зараз показує роботи, які будуть створюватися на цьому марафоні. Це 7 робіт аквареллю. І такою цікавою технікою, я так не побоюсь цього слова, як аля пріма, без попереднього замальовку. І я б хотіла сказати, попросити саме вас сьогодні з нами в прямому ефірі художниця, акварелістка Ніна Морозова. Пані Нін, скажіть, назва, чому саме акварель? Я передаю вам слово, дякую. Добрий вечір всім. Вітаю. І назва, справді, вона передає ту суть, яку я хотіла передати людям, щоб вони теж відчули це задоволення від малювання аквареллю, оскільки я малюю з 2015 року, і з 2019 року я викладаю акварель. І ось спочатку я помічала цю терапевтичну силу, коли ти розслаблюєшся повністю, і вона є дуже схожа з тим ефектом, коли йдеш і дивишся на воду на морі, чи, я не знаю, можливо, в спа якомусь, щось таке. Дуже-дуже схожий ефект. І потім, вже відчувши і побачивши також цей ефект на інших студентах, я почала вивчати арт-терапію. І саме ось для мене інтереси складає акварель і її властивості, оскільки для того, щоб розкрити всю красу акварель, необхідно достатньо води. І тому сьогодні будемо якраз досліджувати цю силу, ці властивості води та акварелі, трошечки, коли додаємо пігменту. Прекрасно. І що ви підготували на сьогодні? Сьогодні ми будемо малювати ось такі квіти у вільному стилі. Це означає, що будемо малювати безпосередньо на чистому папері, і в кожного буде якийсь свій унікальний результат. Але що
головна, яка буде умова, це те, що квіти мають бути дуже-дуже прозорі. Ось це Супер. наша мета, щоб додати багато води, щоб відчути цю прозорість, цю текучість ось цього матеріалу. Так? І, звісно, розслабитися та отримати задоволення. І я б хотіла попросити тих, хто з нами буде малювати, будь ласка, напишіть в чаті одне слово, як ви себе відчуваєте в цей момент. Мені б це дуже-дуже допомогло також. Який якби, що відчуваєте? Який у вас зараз стан одним словом? Так. І я підготовую вже теж матеріали і, мабуть, буду вже замінювати камеру, так, щоб був віден в очікуванні. Так, добре. Я теж в очікуванні. Бо я знакомлю дива, в очікуванні дива, це вже ще краще. Добре, я буду вже змінювати камеру, так, в ейфорії. О. І ще б мені дуже допомогло, якби ви сказали, які у вас знання чи досвід роботи з аквареллю. Якщо можна, 1 ніколи не малювала, 3 експерт і 2 якби є певний досвід. Так, в очікуванні краси. Всі чекають. Я не люблю робити, щоб люди чекали, тому будемо тоді починати. Добре? Добре, добре. А я вже буду вам Чекаю. цікавість, так. Добре, супер. І напишіть, поставте номерок від 1 до 3, щоб я теж знала, який рівень і на що мені більше якби, часу на початок, чи можемо одразу приступати. Так, і я вам ще покажу також мою для натхнення. Ось це фотографія для натхнення. Це піонія, але тут що якби для натхнення я взяла кольорову гаму. Ось мені дуже подобається, що вони такі рожеві, теж таке якось дуже багато повітря, і воно таке прозоре, пелюсточки, тому і ділюся теж цим натхненням, щоб вас теж якось надихнути. Ну, неймовірно, Добре. пані Ніна. 1, 1, 1, тобто рівень початковий. Дуже добре, що ви, да. Просто видно, трошечки запізнюється інтернет, да, і люди, ну, тому що це Нічого страшного. зазвичай так, так. І, Супер. да. Тоді я змінюю Скажіть, камеру. що підготувати, які матеріали, мабуть, да? Будемо так. Матеріали, в кого які є. Якщо це дитяча акварель. Так. Зараз я вам покажу, які кольори будемо використовувати, але, в принципі, потрібна вода. Це треба зганяти за водою, щоб було 2 скляночки. Одна з чистою завжди, і в іншій ми будемо мити пензлики. Угу. Так? Угу. Потім потрібна буде ручка і папірець. Так? Я не використовую гумку, тому що, щоб усе це стирати, якщо там помилився, то ні. Угу. Одразу ручкою будемо вивчати форму квітів. І зараз я покажу, які я буду використовувати кольори, але ви можете обрати схожі з тих, які є. Та пензлики. Бажано, звісно, щоб папір теж треба буде папір. Ось в мене це такий листочок буде, це він десь 20 на 15, і це 100% бавовна. Але якщо у вас целюлоза, без проблем, тому що якби, головне те, щоб була вода і пензлик. Так? Одним теж можна. Ось це той, який я буду використовувати, це номер 8. Так? Дякую. І тоді я переходжу Добре. на... Добре. Добре? Добре. А я вам... Готувати пензлики. Домовилися. А я хочу вам сказати, що наразі на віконці, там, де віконце пані Ніни, да, можуть іти коментарі.
От, і вам потрібно тицнути пальчиком, отак прямо на коментарі, да, і вони зникнуть, і вам буде кращечко видно екран пані Ніни. От, і поки пані Ніна переключається, я хочу ще раз вам нагадати, що завтра, саме завтра, старт марафону «Експресивні квіти. Відкрий терапевтичну силу акварелі», автором якого є пані Ніна Морозова. І під цим дописом, да, ви зможете написати слово «гортензія», от, і ми вам надішлемо деталі саме цього марафону. Добре, я чудово видно. Так, видно все? Так, чудово Супер. видно. Супер, супер. Тоді починаємо. Добре. З кольорів почнемо. Я буду використовувати, по-перше, колір такий рожевий, а ще ось такий папірець, щоб зайву вологу прибирати з акварелі. Угу. І тоді я вам покажу кольори, які буду використовувати я. Ось цей колір рожевий, так? Можете шукати який-небудь, який у вас є. І потім дивіться, що ми будемо робити. Ми будемо шукати, щоб воно було ще прозоріше. Як кінчик. Те, що в мене перший колір був, я його у воду і ось так, крапелька, і ще. І ви бачите, кожний наступний, він більш і більш прозорий. Ось це те, що ми будемо шукати. Нам треба буде ось цей рівень прозорості та цей рівень. Так? Ось це дуже інтенсивно для початку. Тому спробуйте додавати на пензлик більш і більш води, щоб у вас вийшов ось такий рівень прозорості. Ось такий і такий. Так? Наступний колір, який я буду використовувати, тут якщо у вас є багато кольорів, не знаю, я вам покажу два, вони дуже гарні будуть доповнювати. Один це Dusk Pink, це Van Gogh, і це рожева, димна рожева, якось так, мабуть, перекладається. І інше це роза Caput Mortuum. Що цікаво з цими двома кольорами, зараз я вам покажу їх, те, що вони гранулюються. Коли додаємо води, випадає така дрібненький такий, як пігмент, і воно теж нам дає текстуру. І це теж дуже-дуже гарно. Ось це Dusk Pink, ось цей колір, і це Caput Mortuum. Він теж дає ось таку грануляцію. Якщо у вас немає цих кольорів, іноді є чорна, яка гранулюється, або можна просто замінити який-небудь фіолетовий. Тому без проблем. Ось це фіолетова, можна теж ось так замінити. Так? Або Марс коричневий. Це якийсь, я вам показую, які є варіанти, і ви вже підбираєте, який вам підходить. Або сепія, який-небудь коричневий, який у вас є. Потім я буду використовувати оливкову, зелену. Ось це, до речі, дуже класна штука, якщо ви спробуєте розташувати кольори один з іншим. І ось ви бачили, яка класна дуже була реакція, коли оливкова додалася до цього кольору, і вони поплили. Ось це дуже-дуже класно в акварелі. Так, і ще один колір, блакитний. Це теж гранулююча фарба, це кобальт бірюзовий. Ці два кольори це від Роса, це теж Роса Галарі. Тому, якщо є, беріть ось ці. Якщо немає, що-небудь дивіться по ходу. Так? Будь ласка, дайте мені знати, як у вас з кольорами. Є якісь проблеми, чи
Всі знайшли? Якщо якийсь колір складно вирішити, чи не знаєте, яким кольором замінити, напишіть, будь ласка, і я тоді вам підкажу, який колір можна використовувати. Так? Якщо ви готові, будь ласка, дайте плюсика у чат. Якщо вже кольори у вас готові, тоді дайте, будь ласка, плюсик, і я тоді піду далі. Будемо наступне це вивчати форму. Фіолетового немає. Немає. Угу. Добре, а який-небудь коричневий? Ось у мене так, плюсик є. Це ось сепія. Може, сепія у вас ось такий колір є. Його теж можна, якщо немає фіолетової. Так, ще плюсики. Який колір можна використати замість оливкового? Замість оливкового, а зелена у вас є? Якщо у вас є зелена, то ми можемо змішати. Дивіться, ось це в мене зелена. І я її можу змішати з жовтою. Ось це жовта. І дивіться, коли я їх змішую, в мене вже виходить оливкова. Ось. Тому коричневий є. Добре, тоді можете коричневим спробувати. Так? Зараз я вас попрошу ті кольори, які ви обрали, як вони, спробувати, як вони будуть разом виглядати. Так? І як вони будуть взаємодіяти. Тому що різні кольори, вони з водою, і між собою вони дуже по-різному можуть взаємодіяти. Ось це в мене опера рожева. Так? І тепер я до неї буду додавати. Я можу додати трішечки блакитної. Ось тут. І бачите, теж воно як один пігмент відштовхує інший. Воно дуже-дуже класно виходить. І потім я додаю той колір ось цей. І випробовую, як воно виглядає. Супер. І теж можу спробувати, як виглядатиме з капут мортум. Ось тут. Так, ви перевіряєте, як потім будуть виглядати ваші кольори, як вони будуть взаємодіяти між собою. І, наприклад, якщо я замість цих двох кольорів використаю коричневу, ось так вона у мене буде, це сепія. І, наприклад, якщо хтось буде використовувати фіолетову, ось тут, як в мене буде виглядати, якщо використаю фіолетову. І на базі цього ви вже можете прийняти рішення, яка комбінація кольорів вам більше подобається. Так? Ось це буде одна частина, і потім інша це так само. Дивіться, поряд я додаю оливкову, подивитися, як воно буде. І до цієї оливкової це дуже класно також додати який-небудь інший колір. Наприклад, ось тут я додаю кобальт бірюзовий. Це для листячка у мене потім буде. Та стебла. Так, і потім, наприклад, я теж хочу подивитися, як воно буде, якщо я додам капут мортум пораки з цього боку, або ось так. Це dusk pink. Ось це моя гамма кольорів, які я буду використовувати в цій роботі. Як ваші справи, будь ласка, дайте ще, як будете готові, дайте плюсиків. І я тоді буду знати. Якщо у вас щось не виходить, теж кажіть. Щоб вони зливалися один з іншим, потрібно, щоб було достатньо води. Тобто тут суміш, вона достатньо волога, якщо я наближу, ось тут, можете побачити, що вона в мене переливається вода. Тобто в даному випадку, коли ту рідину, фарбу, яку додаємо, вона достатньо розведена водою, і тут теж в мене є вода, і тоді вони якби змішуються. Ось щодо цього майте на увазі. І воно має бути прозоре. Так? Дякую за сердечка. Якщо
вже ця частина готова, будь ласка, дайте плюсиків, і тоді будемо рухатися до наступного етапу. До речі, в марафоні, який завтра стартує, експресивні квіти, відкрий терапевтичну силу акварелі, пані Ніна також показує базові техніки акварелі, пояснення, що і як малювати, так, пані Ніна, плюсики пішли, ось квіти, які будуть, які плануються, да, малювати саме на цьому марафоні. Гортензія, так цікава назва англійською мовою, Догі Роз, да? Добро, так, Так, це так. От, тому зверніть увагу на марафон, який стартує завтра, і запрошуємо вас на марафон. І, до речі, хто буде малювати сьогодні з нами, да? Будь ласочка, надішліть нам або пані Ніні вашу роботу. От, і ми вам надішлемо такий приємний промокод на додаткову знижку на приєднання до марафону. Плюсики пішли, тобто готові люди, все вроді, да, і багато плюсиків, пані Ніна. супер. По-перше, я радію, що багато людей з нами малює. Це Так, вже молодці, тому що це той час, який ви насправді присвячуєте собі. І так. це дуже, вже цей момент, це дуже добре. І якби, що мені подобається в цьому стилі, тому що тут не буде в нас малюнку олівцем, і виходить, що ви будете малювати тут і зараз. І тому це найвища концентрація треба буде. Так, дивіться. Будемо зараз, будь ласка, візьміть теж краще, якщо це буде ручка, і просто листик паперу, Простий, аркуш паперу. простий, так? Не акварельний, а простий. Ні, нормально, Угу. так. Тому що просто зараз ми будемо робити як певну мапу для нашого мозку, що за чим будемо робити. І ось так, у вільному стилі, як вам відчувається форма квіточки, це буде теж досить абстрактно. І ось тут буде в нас готова квіточка. Центр квіточки, там, де ми зробимо його темнішим. Це дуже схематично. Взагалі не треба ніяких знань щодо малювання. І ось тут такий у нас буде передлистя. Не знаю, як саме це називається, але такі маленькі листочки. І потім додаємо стебло. Ось так. Потім інша квіточка в нас буде у профіль, до іншої, цей бік дивитися. І так само ось ця частина ми зробимо темнішою, передлистя. Я вам раджу не просто дивитися зараз, а зі мною це робити. Як показує досвід, що коли просто дивляться, це розуміють, але ви не даєте, якби не створюєте цю мапу для мозку, а для мозку воно необхідно зробити це. Так? Тому, будь ласка, не лише дивіться, але й робіть. Ось тут у нас буде ще одна така квіточка. І це передлистячко. І ця частинка буде темнішою. І який-небудь ще ось тут бутончик. І де в нас ще? Додамо ще листя, наприклад. Ось така форма. Це в мене дуже абстрактна якась така квіточка, і листя не знаю. Мені сподобалося як листя від руколи. Тому ви можете робити так, як вам хочеться, так? І, мабуть, ще який-небудь один бутончик ось сюди додамо. Форма такого, як насіннячко. Ну, ось так. Є? Ну-ка. Поставте плюсики, 2 плюсики. Хто зрозумів і хто намалював зі мною. Не просто подивився, а намалював. Давайте так. Хто подивився 1 плюсик, а хто подивився і намалював 2 плюсики. І тоді я буду знати, що ви цю частину зробили і можемо рухатися далі.
Так, молодці. Бачу два плюсики. Два плюсики, молодці. Так. Потім ви побачите, що після цього етапу воно справді буде якби для мозку зрозуміліше, тому що він не буде просто бачити білий папір, а вже буде знати, ні, це не просто пляма, це в мене буде там квіточка. Супер! Ай, ось і поставив один плюсик. Але ще є час доробити це. Так, є плюсики. Супер. Тоді зараз ось цю схему я її тримаю перед очима, тому що для мене це якби коли не знаю, кудись їдеш і ти вводиш там дані координати, ну, куди ти хочеш приїхати. То ось це в нас координати, куди хочемо приїхати. І тепер починаємо. Ми трішечки зробимо ось тут маленьку таку якби спробу, і потім вже перейдемо на основний аркуш. Це в мене акварельний папір, але це целюлоза. Так? Тому я тренуюся на целюлозі, а потім вже для фінальної роботи я буду переходити на бавовняний папір. Так? Тож починаємо. Нам треба буде зробити ось так, з водою, і я просто починаю рухати. Щоб в мене воно не були як не гори, дивитися, а форма була більш-менш, щоб вона нагадувала як квіточку. Пробуємо. Так, це одне. Потім інше треба буде нам, той, який виглядає у нас в бік. Ось так. Це той, який буде виглядати в той бік. І додаємо трішечки іншого кольору. Так? Той, який темніший в нас буде. І потім, коли ми робимо ось це, коли будемо додавати бутончики, то ось в мене пензлик в цьому рожевому розчині, і на самий кінчик я додаю темний колір, і тоді ставлю ось так. З одного боку і з іншого. І в мене виходить такий як бутончик. Так? Таке чарівне дійство. Є таке. І потім у нас буде оливкова. Дивіться, яка краса. Оце магія. Так. Коли починає так рухатися пігмент. І додаю кольору. І потім ось тут листячку. Є? Ще попрошу, як у вас виходить, давайте з одного. Одиничка – це щось не дуже виходить, 2 – схоже виходить, і 3 – супер. В мене плями, які я зробила, схожі на квіточки. Так, давайте чекаю тоді від 1 до 3. Як у вас ця частина? Що схоже, воно треба бути абстрактне. Якби це не детальна ботанічна ілюстрація, це воно дуже таке абстрактно має бути. Але має нагадувати, що це квіточка. Так? І чекаю тоді від 1 до 3. І будемо переходити тоді вже на основну роботу. Так, В даному випадку 2 плюс-мінус 2 пишуть нам, да. Так. А ну давайте. Так, і от тільки що мені надіслав адміністратор, що залишилося ще 2 місця на марафон. На марафон, який там стартує завтра, да, який автором якого є пані Ніна Морозова. От, і марафон під назвою «Експресивні квіти. Відкрий терапевтичну силу акварелі». Тому зараз ось на екрані якраз квіти, які будуть малювати. Це 7 робіт, це в
акварельні техніки, не підмальовуючи, допоможіть мені, пані Ніна, олівцем заздалегідь. Тобто, Так, да? це безпосередньо на білому папері. Так, Створюємо безпосередньо на... роботу, і тому всі, так, і тому всі роботи вийдуть унікальні, тому що в цьому стилі немає оцих обмежень олівцем, і тому це не те, що ми якби розмальовуємо у всіх один той самий малюнок олівцем, і потім кожен розмальовує його. Ні. В даному випадку кожен буде додавати якусь частинку від себе, і вийдуть всі роботи, це точно гарантую, всі роботи вийдуть дуже різними, унікальними, і вони будуть відображати ваше бачення, ваше сприйняття краси цього світу. Це я вам гарантую. Але якби покроково ми пройдемося кожну роботу, але я ж кажу, що оскільки навіть я і взагалі той, хто працює в цьому стилі, якби немає двох однакових робіт. Тому ось в цьому ця унікальність. І до того, те, що у вас немає обмеження олівцем, насправді це вам додає сміливості, креативності, творчості, і ви вже якось дивитеся, як я роблю, але додаєте щось свого персонального, і ось так, до речі, теж це дуже допомагає віднайти свій власний стиль та розвинути свій власний стиль. Що Тому, якщо важливо. у вас є так, якщо якби ви вважаєте, що у вас немає власного стилю, я вам дуже раджу цей квітковий курс і взагалі спробувати себе у вільному стилі, тому що там є дуже багато свободи для того, щоб ваш власний унікальний стиль проявився. Так? Так. Вже в нас є, і тоді починаємо. Дві, поки ви починаєте, да, я ще хочу взяти слово, тому що тут запитання, яка ціна марафону? На марафоні є 3 тарифи, і вони різні. Тому під цим майстер-класом, да, ми його збережемо, він буде обов'язково в аккаунті. Ви просто напишете слово «гортензія», і ми вам надішлемо зразу ж в приватні повідомлення інформацію, і ви зможете більш детально все прочитати. Добре? Я передаю слово вам і чекаємо вас на марафоні. Залишилося 2 місця. Да. Передаю вам слово, пані Ніна. І я хотіла би, мабуть, додати щодо різних планів, що є план «Я сама» і є план там, де в нас передбачена також одна жива зустріч. Там, де в нас одне заняття буде наживо. Ми будемо, по-перше, буде час на ваші запитання, які у вас проблеми виникли, якось, не знаю, труднощі чи ще щось, побажання. І також будемо малювати одну роботу наживо разом. Тому, якщо ви фани полюбляєте живе спілкування, навчання, насправді це дуже класна можливість. І тому що якби коли наживо, то ти переймаєш теж якось, не знаю, воно якось більше переймається, так? Тому це теж для тих, хто любить, є така можливість. Так. І дуже раджу. Тому що я якраз фан такого живого. Так. І починаємо тоді. Якщо ось тут ідея, так, що в мене центральна квіточка буде ось тут, і я тоді починаю малювати. Головне, пам'ятайте, щоб воно було дуже-дуже прозоро. Ось все, що завгодно, форма може бути не та чи ще щось, але має бути дуже прозоро. Це основна вимога. Тому що все інше можна буде якимось чином відкоригувати, змінити, домалювати. А ось якщо дуже темно з самого початку, то тоді вже дуже складно щось там відкоригувати. Так, і ось тут в центрі я додаю, в мене це Dusk Pink. Так? І цю квіточку я залишаю. Йду за іншою квіточкою. Ця в мене буде ось тут. І нагадаємо, що ціль, да, цього майстер-класу, щоб квіточки були прозорі. Не важкі, а прозорі, я так нагадаю.
Так, маєте рацію. Так, маєте рацію. Що головне, щоб вони були прозорі. Ось це якби найбільша краса акварелі в тому, що вона є, що у вас багато води. І якраз коли є багато води, то акварель розкривається по-іншому, вона тече, пігменти між собою взаємодіють. І ось це те, що най, якби, м, Дивовижніше. так, найдивовижніше, і ось це, хто очікував дива, ось це частина якраз відчути це диво. Так, і для бутону, пам'ятаєте, що я вам показувала? Набираю на прозорий колір на весь пензлик, і потім кінчиком пензлика ось цей колір темніший, і тоді роблю бутончика. Так, в мене він ось з цього боку. Ось так. І потім ще в мене буде який-небудь така квіточка вниз. Ось така. Супер. І додам ось тут темнішого кольору. І в мене якось вони всі так, мабуть, ще додам яку-небудь, чи ні. Почну з листя. Це в мене оливкова. І робимо ось тут таке передлистячко, тому що я люблю, щоб ці пігменти вони теж змішалися. І тому важливо, щоб ця частина вона ще була волога, коли ми додаємо іншу. Ось так. Супер. Неймовірно. Ось тут. Ці переходи неймовірні. І це швидка техніка, так, пані Так, Ніна? Да? так. Треба. Це дуже швидка техніка, трошечки історії, тому що раніше я малювала в ботанічному ілюстрації детально. Тоді, коли тобі кажуть, що то це як якби не відрізнити від фотографії, як гарно ти малюєш. Я потім думала, ні, то звісно, якби класний комплімент, що я малюю майже як фотоапарат, але ж виходить, що щоб зробити фотографію, на це є фотоапарат. А Так. де там я? Якби де там моя частина творча, яка відображає моє сприйняття світу, краси світу. І ось таким чином я якби цікавилася, якби, а як я додам свою частину бачення як художник. І інша частина цієї історії це те, що коли народився мій син, то в мене було дуже-дуже мало часу на те, щоб малювати. Якісь-небудь такі дуже довгі роботи по декілька днів. Ні, в мене було якось 40 хвилин, і за 40 хвилин треба було все зробити. І малюнок, і ось тоді я знайшла цей стиль, що виходить, можна зробити дуже швидко, і в тебе є дуже легка, дуже така тендітна робота. І не знаю, мені якби з того часу моя творчість вона змінилася повністю. Так, ця частина в нас є, і я дивлюся, де б нам ще одну квіточку додати. Мабуть, зроблю ще яку-небудь. Ні, вам додаємо листя. Дивіться, щоб воно теж прозоре було. Ось так я його поверх. Тому що все в мене вологе тут, достатньо води, то я можу робити, тягнути ось цю форму і робити її такою, як мені треба. Так, і до цього тема довожу. Потім ось тут, наприклад, я теж можу ще. Все дуже прозоре в нас. І витягуємо ще один листочок. Ось так. І можемо ще який-небудь листочок витягнути ось сюди. Але цей стиль, він дуже-дуже релаксуючий. Насправді, воно не так легко розмовляти і малювати,
Тому що воно, коли мозок теж починає вже розслаблятися, треба ж коментувати, що ти робиш. Тому, але з цим стилем це дуже-дуже дієво. Тому що хоча б просто зробити, щоб змішувалися ці різні відтінки, воно вже якби дуже класно спостерігати все це. Так? І ось не знаю, мені хочеться ще кудись додати одну квіточку, але ніяк куди б її додати. Мабуть, ще одного бутончика з цього боку додам. Так. Тоді рожевий і ось так. І теж роблю. Так. Добрий вечір, хтось каже. А ви, Боже, пані Ніна, ви встигаєте. Я боюся вас перебивати, щоб вас не перебивати, а ви встигаєте і малювати, і озвучувати, і ще й піддивлятися. Добрий вечір, кажуть нам, вітаються з нами. Ви молодець взагалі. Ну, Не може, в когось є часи, хто теж зі мною малює і скаже, як виходить. Ось це було б цікаво. І одна з речей, що хочу вам сказати, ті, хто зараз зі мною малює, і у вас виходить зовсім інша композиція, то це нормально. І вам треба дивитися не на мою композицію, тому що в мене воно якби інший розмір папіру, різні розміри пензликів, тому воно, якби, звісно, що не треба копіювати, тому що в мене воно виходить так, як виходить, у вас воно виходить по-іншому, тому ви дивіться на вашу композицію. Головне, що воно має дуже бути таке прозоре. І дивіться, я не знаю, якщо видно, тому що в мене воно все блищить. Це означає, що воно все вологе, і це все можна ще коригувати. Так? також цікавий момент, до речі. Так, тому і ще хотіла зазначити те, що в цьому стилі немає помилок. Немає такого, що я вийшла за олівець, чи якусь там лінію, чи ще щось. Ні, все правильно. Ось все так, як є, як в природі. Там же теж, якби всі квіточки, якась пелюстка, ось так вийшла, інша так. І воно все якось балансується, все у рівновазі. Тому в цьому стилі теж. Якщо щось не так, то тоді можна ще домалювати. Ось, наприклад, тими квіточками ми можемо почекати. Це займе час. Почекати, поки не все висохне, і потім додати ще такий самий прозорий, ще один прошарок пелюсток. Тому тут можна видозмінювати і продовжувати грати з цим. Так? Мене цікавить ті, хто з нами малюють, будь ласка, скажіть, давайте так, одиничка, якщо ви зовсім не встигаєте, 2 більш-менш щось є, і 3 все встигаю. Ну, на якому ви зараз етапі? На етапі сердечок. Дуже дякую. 3. Це 3, супер. Два. Які ви молодці. 2. Браво. Так. Да. О, я вас вітаю, Аня. тому що це дуже, так, 2 і 3 це дуже здорово. По-перше, знаєте, чому це здорово? Тому що це означає, що у вас вже перед вами немає білого аркушу паперу. Тому що у вас вже щось там є, що можна, з чим можна вже працювати і що можна вже трансформувати. Ці ось плями, їх можна вже трансформувати в які-небудь квіточки. Так, тому це супер. Тих, що 2, 3, молодці. Мені дуже-дуже цікаво, насправді, якби це якби мінус, що я не можу якби вживу подивитися на ваші роботи, тому що стопудово, що там дуже цікаві, в кожного різна кольорова гама і різні форми. Це якби дуже-дуже мені цікаво подивитися і побачити ваші роботи. Будемо І чекати. давайте зараз додамо. Да. Так, будь ласка, відмічайте нас в інстаграмі і залюбки подивлюся і підтримую вас у вашій творчості. Так, і дивіться, це частина, я її просто обожнюю. Ми змочуємо чистою водою деякі частини. Так.
Наприклад, іноді, дивіться, якщо у вас щось не вийшло, ось цей, мені здається, наприклад, трохи затемний. Що я можу зробити? Я можу ось так провести з чистою водичкою, і воно в мене починає витікати. І вже воно щось в інше трансформується. Так? І ті частинки, які я зробила вологими, зараз я додам набризк. І в мене буде набризк теж такий рожевий, що в мене така, як, не знаю, димка буде рожева. Потім деякі я можу додати ось цей колір, який я використовувала для темних місць. І можемо ще додати який-небудь блакитний. Той, який я використовувала, це кобальт бірюзовий. Теж. Ось так. І ще до листя я цього не зробила, але оскільки в мене все вологе, я можу ще ось тут, там де листя з'єднується із стеблем, можу додати ще ось цей теж темний колір. Ну, так, мабуть, не знаю, може ось тут ще листочок я додам. Який-небудь такий зовсім абстрактний, щоб він ось тут з'єднувався. І трішки блакитний. Так, і темного кольору. Ось так. Є. Можна ще додати. Це вже ви граєтесь з кольорами, як вам подобається, як вони взаємодіють. Наприклад, мені дуже подобається, як взаємодіє оливкова з цим Dusk Pink, темним кольором. Так, воно просто супер. І можна деякі частини зробити темнішими, додати ще пігменту. Так, тому що воно в мене все вологе, і тому я ще можу грати і додавати. Так, як вам подобається. Ось тут центральну лінію на... Ой! О, якщо впав пензлик, це теж дуже класна штука. Це є така терапевтична вправа, що підіймаємо пензлика і потім його кидаємо. І там, де впаде, треба що-небудь зробити. От дивіться, давайте що-небудь зробимо. Того, що в мене впало вода, і я її теж так буду розмиваю, додаю рожевого кольору. І ось там, що мені теж не вистачало, з'явилася в мене ще одна квіточка. І ось Чудово, так. чудово. Бачите, не потрібно геть зовсім лякатися, якщо щось не виходить, да? Не потрібно скептично до себе відноситися. От, просто відпустіть і малюйте у вільному стилі. І не бійтеся. Неймовірна робота, пані Ніна. Я зачарована навіть інколи, да, не хотілося і перебивати вас, і хотілося дивитися. Неймовірно, це чарівно. Дякую. Я вам дякую, пані Світлано, і всім, хто зі мною малював, і тим, хто буде ще малювати, тому що буде запис. І якби головне це якби віддатися, і тому що коли це якби творіння народжується тут і зараз, тому ми більш сконцентровані саме на цьому. По-перше, немає зайвих думок, тому що все ось тут, це найголовніше. І потім якби в процесі ми вирішуємо, якщо якісь є, скажімо, помилки або якісь такі несподіванки, неочікувані, то ми тоді якби розвиваємо теж креативність в тому плані, що ми дивимося, добре, ось в мене так, що я можу, якби, на що я можу перетворити цю пляму? Або якщо ця пляма якась дивна, може я додам якогось іншого кольору, і вона вже буде якось не якась така погана пляма чи ще щось, а вона вийде в мене така дуже-дуже гарна пляма. І на неї дивишся і кажеш, якась пляма, але мені так вона подобається. Тому ось про це йде, що це насправді воно дуже терапевтично, і ви просто граєтеся. Тому якби і
квіти, насправді є стільки різних форм, тому якби тут немає правильно чи неправильно. Воно схоже на квітки, так, тому вже це врахується як квіти. І мені, знаєте, що дуже-дуже хотілося, щоб ви поділилися ще зараз одним словом, як ви відчуваєте зараз, після того, як ви намалювали, що ви відчуваєте, і яким словом ви можете охарактеризувати цей процес, як він на вас вплинув, і що з цього ви зможете вже примінити у вашому житті, що застосувати, що вже зможете ось цього з тих, не знаю, скільки, 45 хвилин, що ми малювали, що ви можете з цього потім застосувати, наприклад, завтра в вашому дні. Тому що ви бачили, в принципі, я дуже багато розмовляла, а малювали ось саму головну роботу ми, не знаю, хвилин, мабуть, 15. Тому якби довго був сам процес підготовки. А якщо малювати, то це дуже дуже швидко. Якщо не розмовляєш, то ще швидше виходить. Бачила Задоволення, задоволення. да, творчо. І поки Супер. ще, мабуть, домальовують. Мабуть, Але це ну, круто, задоволення, це так, неймовірно. так. Насправді для мене це теж якби те, що якби головна мета моїх уроків, курсів, це передати ось це відчуття задоволення від творчого процесу. Ось це те, що справді мене надихає, і ось це натхнення, ось це задоволення, що мені дуже хочеться передати вам. Легкість. Супер. Дякую, Якраз цікава техніка, розслабляє і включає творчість. Також. так, Супер, супер. так і є. І тому що цей матеріал, по-перше, треба бути трішечки сміливою, тому що він непередбачуваний, не зовсім можна контролювати, але мені здається, що це те, що якби ви щоразу робите собі якісь певні виклики і потім знаходите творчі рішення. І насправді це вже якби тренінгова площадка для того, щоб потім в житті теж, коли є різні життєві виклики, що ви теж зможете знайти, як їх трансформувати, і з якоїсь плями зробити квіточку. Зробити квіточку. Це неймовірно, це неймовірно. Ще раз дякую, пані Ніно, за чарівний майстер-клас. Я хочу ще раз запросити, друзі, або розповісти вам, завтра стартує марафон «Експресивні квіти акварелью». Відкрий терапевтичну силу акварелі з Ніною Морозовою. От наразі пані Ніна показує роботи, які ви будете на марафоні виконувати. Будь ласка, після цього ефіру напишіть слово, кому цікаво, слово «гортензія», і ми вам надішлемо детальну інформацію і чекаємо вас на марафоні. Коли будете читати, будь ласка, зверніть увагу на тарифи, тому що там є 3 тарифи різних. Прочитайте умови, тому що там є з супроводом. Є також умови з зустрічю онлайн, да, і малювання, проведення одного майстер-класу. І є також тариф, який просто самостійне малювання без зворотнього зв'язку від пані Ніни. Тож чекаємо на вас і дякуємо ще раз вам за те, що ви були з нами, за те, що ви малювали з нами. І до нових зустрічей. Щиро дякую і побачимося на курсі, на цьому марафоні. І мені дуже цікаво побачити ваші роботи. І головне, це те, чому ви сьогодні навчилися, застосовуйте. Тому що це справді воно працює і воно дуже-дуже розслабляє. Я якби на собі вже багато років відчуваю цю терапевтичну силу акварелі. І якби єдине 10-15 хвилин перед сном що-небудь, яку-небудь малесеньку квіточку намалюйте, і вже буде інший настрій.
душевний якийсь Дякую, спокій дякую, буде. дякую, Дякую. пишуть нам. Дякуємо, що ви з нами, друзі. І будемо вдячні, якщо після перегляду під цим ефіром ви також напишете зворотній зв'язок або якісь запитання, якщо у вас є, ми з великим бажанням вам відповімо. Щиро дякую, слова подяки і ще дякуємо, що ви з нами. І я вам дякую, Е, пані Світлано. Це було для мене теж задоволення, цей прямий ефір, за вашу підтримку. Тому що насправді так, і малювати, розмовляти і дивитися на коментарі не завжди встигаю, але ваша підтримка була дуже-дуже відчувалася, і мені було дуже приємно провести цей прямий ефір. Гарного всім вечора. Гарного А, всім вечора і до да, зустрічі. До побачення. дякую. До побачення.